Центральний ринок у Кропивницькому. У продавчині Наталії Кондратенко огірки та помідори з нової закупки для перевірки на вміст нітратів беруть працівники державної лабораторії ринку. Каже, востаннє через перевищення норм овочі в неї вилучали 2 роки тому. Самий ходовий зараз товар – це огірочки, помідорчики, капусточка і молода картошечка. Там, де ми беремо, там їх раз перевіряють. Якщо десь щось не так, знімається із продажі. Висновком про вміст нітратів мають право цікавитись покупці. Володимир Свередюк розповідає, як обирає овочі. Те, що нравиться красиве, те вибирає. Те, що і дітям треба щось поїсти. І таке. Я розумію, що там багато нітратів і все, ну, приходиться брати. У лабораторії овочі подрібнюють, щоб перевірити, чи безпечні вони для покупців. Перед вживанням лікарка лабораторії Ніна Шенкаренко радить ретельно мити або замовчувати овочі у воді. Нітрати, розумієте, вони це мінеральні добрива, вони азотна соль азотної кислоти. Вона є у ґрунті, вона є у воді, вона є, її можна навіть просто поливати і буде завищувати нітратами ваші фрукти і овочі. Це вони накопичуються. Накопичування йде з ґрунту. В основному шкірка, хвостики, капусті – це качанчик, його краще викидати. Більш всього нітратів є в листкових – це зелень, капуста. Пояснює, якщо при вживанні продуктів людина з'їла високу дозу нітратів, виникне отруєння. Можна за сутки, щоб людина на свій вес прийняла до 5 мг на кілограм. Якщо вище, то в нас будуть симптоми отруєння. В зависимості від того, скільки їх туди попало надмірно більше. Розповідає, для тепличних огірків норма нітратів 300 мг на кілограм, для городніх – 150, для помідорів – 150 мг на кілограм. Результати перевірки овочів, які відібрали на ринку, такі. В огірках нітрати є. Норма не перевищена. Наша проба – 134,5 мг на кілограм. Рівень нітратів у помідорах такий. У нас вийшло 8,4 мг на кілограм. В цьому місяці було ніякого перевищення нітратів. В квітні місяці був один випадок перевищення вмісту нітратів. Це була капуста рання. 17 кг молода капуста. Кропивничанка Аліна Давидюк купує овочі у тієї продавчині, в якої овочі на перевірку брали працівники лабораторії. Чи не перевищена у них норма вмісту нітратів, перевіряє сама за допомогою нітрат-тестера. Вставляємо зубчики в огірок і починаємо тест. 20 мг на кілограм при нормі 400 мг. За 2 останні місяці через зміст нітратів на ринках області заборонили продавати 5 партій овочів – 17 кілограмів капусти та 150 кілограмів редиски, розповіла речниця Держпродспоживслужби Наталія Шевченко. В місті Кропивницький на агропродовольчих ринках і один випадок в Голованівському районі на ринку СМТ «Вільшанка». Допустимий рівень вмісту нітратів для цієї продукції, для редису – це до 1200 мг на кілограм. Говорить, на перевірку беруть овочі, фрукти та ягоди з кожної нової закупки. Ірина Полулях, Юрій Мірошник, Суспільне новини, Кропивницький.